Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Бєлишев. Вітаю. Ніхто, крім нас, 5 років зодня формування відзначив 37-й окремий мотопіхотний батальйон. Тактичний підрозділ Збройних сил України був створений у вересні 2014-го на території Запорізької області. На 50% він складався із запоріжців. У жовтні того ж року відбув на передову, брав участь у бойових діях в районі Донецького аеропорту, Дебальцевого, Павлополя, Пищевика, Зайцевого. Батальйон і сьогодні захищає державний суверенітет у зоні операції Об'єднаних сил. 37-й окремий мотопіхотний батальйон сформувався 3 вересня 2014 року на основі Запорізької самооборони та громадської організації «Ніхто, крім нас». 400 військовослужбовців пройшли бойовий вишкіл, тактичну, вогневу та розвідувальну підготовку і вже за місяць вирушили на передову. По-перше, було завдання забезпечити порядок під час проведення виборів в Верховну Раду, але вже 2 листопада ми стали на бойовій позиції в районі Авдіївки, в районі промзони на Ясиноватській трасі. І так вздовж, ну, скажімо так, 7 зводних опорних пунктів було розгорнуто. Ми замінили підрозділ 93-ї бригади тоді. І з початку листопада по 30 грудня це був перший наш бойовий досвід в зоні проведення АТО. На честь 5-ї річниці з дня заснування ветерани батальйону знову зібралися разом. Більшість з них на службу йшли добровільно. Ми писали туди заяви добровольцями, але ну, кого взяли, кого не взяли. Мене взяли вже в 2015 році, і я так потрапив в наш 37-й батальйон. Туди йшли ну, ті, хто, кому була небайдужа держава і небайдужа своя сім'я, свій край. Сторонніх людей там не було. За заслуги перед батьківщиною військовим вручили грамоти та подяки. Слава Україні! Треба підтримувати і армію добробатів, і самооборону, всіх тих, хто у важкі часи підтримує захист вітчизни. Тому ми сьогодні їх поздравляємо та щиро вітаємо з тим, що вони такі справжні, що вони такі є. Військові віддали честь загиблим товаришам по службі та побажали наснаги тим, хто й нині відстоює бойові позиції у складі рідного для них 37-го батальйону. Луїза Шубіна, Дмитро Сахно, ТВ5. У Запоріжжі триває боротьба із рекламою наркотиків. Адреси телеграм-каналів на стінах будинків – це безконтактний спосіб отримання наркотовару, а покупцями можуть бути навіть школярі. Вихідними у черговий спільний рейд вийшли представники влади та громади Хортицького району. Зібралося більше 150 активістів. Взяв пензлик з фарбою руки і юний Микита. Я буду это делать часто, потому что это вредит городу. Я закрасил уже, может, 5 домов, и мне нравится это делать. 9 груп, 9 мікрорайонів та з півсотні адрес. Чимало вулиць та будинків доводиться обходити по кілька разів, адже щоденно з'являються нові написи. Загалом у Запоріжжі активно працює близько 40 організацій, і такі рейди влаштовують щотижня. Учні вже не можуть стояти у стороні, і за своїми батьками вони звернулися до нас і також приєднались до акції. Майже всі школи, всі учнівські самоврядування прийняли участь у цій акції. Я думаю, що такими діями ми зробимо те, щоб Хортицький район був без наркотиків. Майже 60 гектарів зелених насаджень, водойми і атракціони. Десятки років Дубовий Гай є улюбленим місцем відпочинку запоріжців. Цими вихідними парк відзначив свій ювілей великим яскравим святом. Побувала там і наша знімальна група. Улюблений парк усіх запоріжців відзначив 60-річний ювілей. У Дубовому Гаю влаштували свято. Містян зустрічали концертом. На центральній галявині виступали десятки творчих колективів міста. Запоріжці називають Дубовий Гай зеленим оазисом у центрі міста. Аби насолодитися тутешніми краєвидами, приїжджають навіть з найвіддаленіших районів. Зараз приїхали з Бабурки, приваблює чистота, зелень, красота, все міняється. От кожного разу приїжджаємо сюди і
бачив, як тут все змінюється. Особливо у парку полюбляють відпочивати родинами. Адже тут, на території у майже 60 гектарів, кожен може знайти собі розваги до душі. Взагалі ми буваємо дуже часто на всі свята, ми намагаємося бути тут у Дубовці, тому що завжди весело, на природі, дуже цікаво, смаколики різні радують нас, ну і різноманітними виставами. Найвизначнішими ж у парку вважають атракціони. Їх тут десятки. Улюблені є як у дорослих, так і у дітей. Ми любимо кататися на веселих гірках та на колесі обозрення. Для малечі працювали численні розважальні локації з конкурсами та майстер-класами. Їх тут влаштовують регулярно, як і чимало інших гулянь та фестивалів, які організовують громадські організації міста. В Запорожжі дуже багато красивих, знакових міст. Ми дуже любимо Запорожжя, але Дубовка – це, мабуть, найлюбіме місто, куди приходять люди з сім'ями на вихідних і на праздниках. І от уже більше полувіка він є таким містом притяження. Тому ми сьогодні з удовольствием розділяємо цей праздник, прийшли поздравити руководство Дубовки і всіх жителів міста Запорожжя. Втім, за весь час свого існування Дубовий Гай зазнав і чимало змін. Більшість з них припала на останні кілька років. Ми прокладуємо набережну, тобто ви бачите, що вдоль озер проложена набережна. В наступному році ми закінчимо, закольцюємо її. В цьому році ми зробили центральний вход, ми відремонтували сцену нашу стару. Ми проложили каналізацію, почистили дві водойми. На цьому, кажуть в адміністрації парку, зупинятися не планують. Попереду масштабна реконструкція. Я впевнений, що парк чекає колосальне преобразування, реконструкція. И мы все вместе будем продолжать наслаждаться этой атмосферой. Вроде бы и в центре города, а так много деревьев, так много места, где можно провести и спокойно времени, и на аттракционах, и с детьми, и спорт. Вот это, мне кажется, главная задача центрального парка. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Малі батьківчини великих українців – таку назву має конкурсний проєкт із циклу «Сім чудес України». Цього року він приурочений до 250-ї річниці від дня народження видатного українського літератора Івана Котляревського. Презентував його у Запоріжжі голова фонду «Рідна країна» Микола Томенко. Автор ідеї наголошує, що конкурс дозволить більше дізнатися про відомих людей в тих місцях, з якими пов'язані ключові моменти їхнього життя. Це, в свою чергу, сприятиме підвищенню туристичної привабливості різних регіонів України. Ми дійшли до висновку, що ми мусимо економічну оцю туристичну складову світоглядно і персоніфіковано поєднати. І так вийшла оця ідея, яку сьогодні ми презентуємо. В Києві ми презентуємо її вже в складі оргкомітету нашого великого 27 вересня на День туризму. І запускаємо з 1 жовтня. Це буде називатися «Сім чудес України. Малі батьківщини великих українців». Малі батьківщини ми трошки розширено тлумачимо, це не обов'язково народження. Це і навчання, це якісь перші там успіхи творчі. До весни 2020 року кожен регіон має визначитися зі своїми персоналіями. Після цього оберуть 21 півфіналіста. Імена 7 переможців ми дізнаємось за допомогою народного та експертного голосування. Кожну з історій планують екранізувати. Ще одним питанням круглого столу стала розбудова національного заповідника Хортиця. Так, за словами генерального директора Максима Остапенка, до сьогодні держава не запустила такий важливий механізм, як наглядова рада. Не був вирішений ключовий момент, яким чином заповідник має отримати отаку потужну громадську підтримку і контроль, якщо хочете, головних стратегічних напрямків. Тому що Міністерство культури, вибачте, до Запоріжжя доїжджало тільки у вигляді перевіряючих органів всяких, які потім в кайданках звідси поверталися, пам'ятаємо ці історії, а потужних людей, які є моральними авторитетами, які готові фінансово підтримати, які готові організаційно підтримати, так і не було згуртовано навколо заповідника. Першим кроком розбудови і заповідника, і власне отакої вже роботи потужної має бути створений цей орган.
Героїчно-комедійний старт. Черговий сезон у Запорізькому театрі «Молоді» відкрився прем'єрою вистави «Вітер шумить у тополях». Постановка одноіменної п'єси збирали премії, аншлаги по всьому світу. Відтепер цей театральний хіт мають змогу побачити і запоріжці. І це вже зробила наша Ксенія Клещенко. Ця п'єса по-справжньому ламає стереотипи. Літні грають молоді, жарти перекликаються із страхом смерті. Навіть жанр нестандартний – героїчна комедія. Саме таким оригінальним твором розпочалася театральна осінь. Сьогодні ми відкриваємо наш 41-й театральний сезон прем'єрою «Вітер шумить на полях». Для нас 41-й сезон театральний знаменателен, тому що 20 ноября ми будемо відмічати 40 років театру. У нас готовится программа специально под эту дату. Будем приглашать экс-работников наших, друзей театра. И постараемся провести это все на высоком уровне. Станіслав Шкляренко уперше дізнався про цю п'єсу, коли подивився спектакль у Києві. Тоді і зродилась ідея зробити таку постановку у Запоріжжі. Цікаво те, що літніх людей грають досить молоді актори. Сам режисер пояснює своє рішення тим, що саме душевна молодість надає персонажам особливих комедійних барв. Чем заинтересовала меня эта пьеса? Тем, что она довольно-таки актуальна и будет актуальна всегда, потому что тема старения, старости, тема одиночества, тема войны, любви к жизни, она будет вечна. И я думаю, что каждый найдет в этом спектакле что-то свое. Станіслав Шкляренко не тільки створив цей спектакль, але й зіграв одну з головних ролей. І трохи пожалкував про це, каже режисер, і вважає за краще не поєднувати два види діяльності в одній постановці. Але це не завадило йому зірвати бурхливі овації. Спектакль нужно как режиссеру видеть все-таки со стороны, с зала, и видеть полную картину. А когда ты находишься на сцене как актер, это совсем другой ракурс. И ты не видишь все. Иногда приходится спускаться в зал, иногда надо видео снимать, иногда прошу вот главного режиссера, чтобы он посмотрел со стороны, потому что мне надо взгляд со стороны. Это очень сложно. Ця історія про трьох ветеранів Першої світової війни. В кожного своя історія і минуле. Зараз же вони знаходяться у спеціальному хоспісі, але це не зовсім їх влаштовує. Это история о любви к жизни, о любви к свободе, о своей борьбе с тем, что с ними происходит. Никто из них не хочет умирать, скажем так. И для того, чтобы не умереть, они придумывают разные способы, вплоть до побега из хосписа. И как бы все это, с одной стороны, забавно, с другой стороны, очень трогательно, как мне кажется. Усі різні, але у них є спільна мета, до якої вони йдуть, незважаючи на життєві перепони. Актори захоплено розповідають про своїх персонажів і особливості роботи у новому спектаклі. Когда мы первый раз все читали, у Стаса уже был сыгран спектакль в голове, уже были нарисованы мизансцены, ну, то есть то, что разбор там событий, задачи, это да, но у него даже были нарисованы мизансцены. И когда вот мы только вышли на площадку, мы сразу столкнулись с тем, что то, что Станислав Витальевич себе сыграл в голове, это сложно сыграть на сцене. Ну, вот, и буквально с первых дней, с первых минут мы начали переделывать все, что он там себе придумал, и, наверное, была специфика и вот комфорт вот этих вот переделок. То все-таки мы шли за ним, за его идеями, за его планами, но в очень такой плотной сцепке. Почути, як вітер шумить у тополях, можна наступної суботи у театрі юного глядача. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. У Запоріжжі незабаром відкриється атмосфера. Таку назву матиме студія живопису, яку започаткувала художниця Мар'яна Смбатян. Останні кілька років дівчина проводить заняття вдома, а також організовує майстер-класи. Але ділитися своїм досвідом Мар'яна хоче частіше і з більшою кількістю учнів. Я буваю, що не успіваю з роботи щось зробити, або мені просто я не можу це зрозуміти і осознати. Тоді я прихожу, розказую всі свої емоції, чувства, і вона вже розуміє, з якої призми восприйняття я розумію цей предмет або цю сферу. І вона намагається іменно своїм, точніше, моїм язиком розказати, як мені потрібно немножко поміняти своє видіння. Приміщення для студії вже знайшлося. Атмосфера відкриється у центрі імені Макса Гранта. Місце для художниці добре знайоме. У цих стінах вона проводить майстер-класи і репетиції. Найближчим часом мають підготувати все необхідне для занять. Їх Мар'яна планує проводити двічі на тиждень. І вже запрошує охочих записатися у групу. Це можна зробити за телефоном, що вказаний на екрані. Старт роботи студії – 14 вересня. Окрім творчої, художниця закладає в атмосферу і благодійну складову.
Раз в два месяца я хочу часть своей прибыли отводить на благотворительность. То есть я буду заранее отслеживать, где действительно нужна благотворительность, по-моему. Ну, она много где нужна, конечно. Но я буду именно курировать, куда именно направлять часть своего дохода. Я надеюсь, что это будет стимулировать других людей, которые пытаются зарабатывать, стимулировать на то, чтобы тоже задумываться не только о себе, но и о том, что они могут помогать кому-то. Життя в Інстаграм від українського блогера Олексія Іванова в програмі «Іду на ти» одразу після новин на ТВ5. І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.